В американському місті Атланта провалився міст, через який пролягає міжрегіональна траса. Рухнув міст через пожежу під ним. Що там горіло і чому, з'ясовують слідчі. Вогонь вдалося швидко локалізувати, але частину траси довелося перекрити. Тож утворився величезний затор. Машини розтяглися на понад 8 кілометрів. Водії просять уникати цієї ділянки, поки транспортники складають план об'їзду.